Як діти яблуньку врятували. Костянтина Малицька. Усім весело та радісно навесні, тільки молода яблунька, що у шкільному садку росте, сумна стоїть. Що їй, бідній, робити? Ось що з нею трапилось. Стояла вона торік весела у зеленому листі. А між листям ховалися червоні яблука. Смачні була яблучка, і сама вона струнка, пишна. Діти її дуже любили. Літав довкола неї метелик, такий гарний, і подумати не можна було, щоб і від такого гарного метелика та така велика шкода сталася. Подобалася й метеликові красуня яблунька. І, мабуть, вирішив він, що в її густому листі затишно й спокійно буде покласти свої яєчка. Він поклав, а з яєчок вийшла гусінь. Тут якраз настали вже морози. Наплела собі гусінь гніздечок на зиму. Багато вийшло гусениць на яблунці, і багато наплели вони собі гнізд. Аж ось і весна. Випустила наша яблунька бруньки, а тут повилазила погана гусінь з гнізд і почала в'їдатися у бруньки та вигризати в них ямки. Аж тут ще лазить жук довгоносик, і з'їдає молоде листячко. сумує яблунька. Гуляли в садку діти, підбігли до своєї улюбленої яблуньки. Дивіться, а що воно там таке? Кричить Галя, наче гніздечка маленькі, і їх багато. багато. Підійшла вчителька, подивилась уважно. Е, діти, не гаразд з нашою яблунькою. То гусінь наплела собі гніздечка, а сама лазить і об'їдає бруньки. Треба швидше нас садок очистити, а то пропаде садовина.